не знали, ми ж чекали обмін тілами, і був в тому році обмін тілами, і це підтвердилось ДНК. Ольга з Миколаївщини розповідає, брат Олександр Кутубей загинув 19 квітня 2022 року при виконанні бойового завдання на Луганщині. Його портрет розміщений на алеї пам'яті, що в середмісті Хмельницького, куди через повномасштабне вторгнення переїхала його родина. Сьогодні з воїном попрощалися в Свято-Георгіївському храмі. Боронити Україну, зі слів Ольги, брат пішов у 2018-му. Він працював на роботі, потім сказав, я хочу йти, і все. Він в один момент і пішов. Йому було 38 років тоді, зараз би йому було повних 40. Він був веселий, він був класний, він підтримував всіх, і він добрий, він нікому ніколи зла не робив, він дуже чуйний. Особисто не знала, каже, та чула від рідних про Олександра Кутубея хмельничанка Галина. Вони дуже порядні люди. І мама його розказувала за Сашу, що дуже, каже, Саша мій такий був, він воював ще за то. І дуже такий, він всім допомагав. Хто до нього не звернеться, каже, всі допомагають і всі за ним стоять. Галина розповідає, як мати згадувала зустрічі з сином під час служби. Він каже, мама, він коли приїжджав до мене відпустку вже за то, мама, все буде добре, мама, не переживай, мама, ти знаєш, що ми переможемо. Поховали Олександра Кутубея на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.